Ми починаємо програму «Роби бізнес». І за традицією розказуємо вам про трьох героїв, які спромоглися побудувати успішний бізнес у нас в Україні. І не втратити, що головне, свої гроші. Дивіться, ми починаємо. А в тебе в зірочку, смугасті чи з кленовим листочком на кінці? Все про світові тренди на чоловічі шкарпетки. Як українським краном збудували голівудський Оскар? Хочеш відірватись від землі? Авіагенти навчать, як стати своїм у небі. А я для тебе сюрприз приготувала. Білизна? Ну, близько. Точно не білизна. А що це? Шкарпетки. Твої улюблені. Знову шкарпетки. Шкарпеточки, яскраві, дуже-дуже модні. Ну і хто я сьогодні? Баба-Яга, Чорний Володар, ні, давай Попелюшка. Так. Обираєш між музикою та гумором. Добре, музика чи гумор? Гумор чи музика? Буде-буде музика. Музика. Добре. Ти будеш сьогодні у мене Бобом Марлі. Я завжди знав, що ти мрієш, аби я був чорношкірим. Як зробити з себе того, ким вас бачить ваша жінка? Далі в програмі. Світ не ділиться на чорне та біле, кричать мужчини із заходу. Насправді в чоловіка ж не так багато аксесуарів. Тобто краватка, хустинка, годинник і все, по суті. У жінок набагато більше для самовираження. Микола працює у сфері політики, але свої стримані образи не боїться розбавляти яскравим акцентом. Можеш ходити в полосочку? Ну, я так роблю. Так, я завжди в таких намагаюся яскравих. Ну, зазвичай, мені здається, це вже класика, червоні шкарпетки. Більше там публіка реагує, наприклад, на оранжеві, зелені. Можливо, зараз більше. Зараз в яких? Червоні. Часто червоні? Так. Кажи. Як тобі їх цей? Ось такі. Як ви вже здогадалися, мова йде про шкарпетки. У Миколи їх у шафі біля 60 пар. І колекція постійно поповнюється. Я думаю, що я б собі взяв би, можливо, щось такого. Хоча в мене таких кілька пар є. Політолог часто спілкується із чиновниками. Та цікавих аксесуарів поки не помічав. Поки що всі дуже закомплексовані, ніхто не хоче виділятися. Чи так воно насправді робобізнес пішов у кулуари Верховної Ради депутатів роззувати? Аби дізнатися, які шкарпетки носять українські політики. Чорних, класичних? Чи може любити якісь кольорові, в горошок? Чорних. Ношу виключно українські шкарпетки. А можете показати? І, звичайно. Ось. Це або чорні, або темно-сині, або темно-коричневі, в залежності від того, яке взуття і який костюм. Я тут і відстаю. В мене звичайні чорні шкарпетки, влітку світлі, ось це все. А якісь там, я не знаю, там з дартвайдерами популярні, може там з бантиками, Дідом Морозом. Ніку? На жаль, ще не дійшов. А от для депутата з Львівщини Володимира Парасюка головне, щоб нозі було затишно. Ну це нога, і ти після робочого дня приходиш додому, ти ж не хочеш вдома собі газові камери утворювати. Ти нормально купляєш якісний товар. І він новше служить. У мене є дуже класна серія шкарпеток червоно-чорних. Вони такі мають полосочки червоно-чорні, я люблю їдять. Бачите, полоска червона. Усі однаковісінькі, немає в нас свого Найджела Фараджа, колишній голова партії незалежності Сполученого Королівства. Та яскравого мера, який був у Нью-Йорку, Рудольфа Джуліані. А кожна його поява у світлі фотокамер – це нова сенсація. Яскраві шкарпетки у ромбики, канадський листок, скелети. Не боїться високопосадовець і рожевого відтінку. Своєю неординарністю продовжує дивувати прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. Аби наші політики не пасли задніх, шкарпетники вирішили допомогти у цій нелегкій справі. І додати трохи перцю у нудний образ політика. От наші вже нові повністю дюни. На сезон весна-літо. Дюна Веста – це український виробник панчішно-шкарпеткової продукції. Фабрики є у Львові та Червонограді. За якість своїх виробів компанія впевнена, адже сировину купують у перевірених постачальників з Індії, Туреччини та Польщі. А відв'язують вироби на сучасному обладнанні. Тут все японське обладнання, стоїть нагата, має різну кількість голок.
відповідно може в'язати різну продукцію. Процес, про який я говорила, що він є досить таки в Україні ексклюзивним. Більше ні на одній фабриці ви не знайдете, скажімо так, кетльованої продукції. Він не тисне у взуті та в пальці. Ось так кожній шкарпетці надають правильної форми та розміру. Далі панчоха знаходить свою пару, до них прикріпляють бірку та відправляють на упакування, аби згодом розмістити на прилавках магазинів. На теперішній час у нас небагато, 30 магазинів по Україні. Магазини компанія «Дюна» представлені у Львові, Києві, Луцьку, Вінниці, Маріуполі, Ужгороді та Дніпрі. Та продукцію можна придбати у будь-якому супермаркеті, на ринку чи в інтернеті. Чоловічі також там в районі 25-45 гривень десь. Тобто також отут, наприклад, оці дуже м'ягенькі. Це є бамбукове волокно, воно навіть має антисептичні такі властивості. От. Є всякі різні, наприклад, такі як спортивного плану, які мають там резинку на п'ятці, які підсилюють, та, щоб гарно прилягало. Є з сіточкою на літо. За 15 років існування «Дюна» зуміла торкнутися до європейського ринку. Ми виробляємо продукцію під приватні марки на експорт, тому сьогодні продукцію нашої компанії можна знайти в Штатах, в Франції, в Польщі, в Бельгії, в Фінляндії. Ринок України є масштабний, широкий, але Європа – це 500 мільйонів багатих людей. Це стабільний ринок валюти. Можемо говорити про те, що наш шлях туди. Здавалося б, така маленька деталь гардеробу, але саме вона може як зіпсувати, так і навпаки зробити так, аби вас запам'ятали надовго. І сьогодні у нас в гостях Сергій Вишневський, президент компанії «Дюна Вест». Доброго дня. Доброго дня. Я п'ю каву зранку. Я люблю роботу. Ненавижу брехні. Моє улюблене місто Львів. Одружений і маю 3 внуки. Моє хобі – полювання. Робота для мене – це самореалізація. Що б ви сказали, як би ви прокоментували тих наших представників влади, які ходять по ток-шоу, і коли вони роблять ось так, в них виглядає тіло, ось така полоска, потім шкарпетки, а потім вже там зверху штани. Це дуже-дуже некрасиво, чоловіки. Ну, я бажаю сьогоднішнім нашим чиновникам, державним мужам мати красиві шкарпетки від компанії «Дюна». У нас сьогодні працюють італійські дизайнери, які розробляють для нас колекції, які нам не соромно буде представити в 2017 році. А от скажіть, дизайнери розробляють колекції носків, що там можна такого розробляти? Ну, в загальному це ж аксесуари, які дає настрій, дає комфорт. То ми сьогодні робимо ту шкарпетку, яка в дизайні класно лежить на нозі, приємна на якість, на дотик. Я навіть знаю такого одного дуже поважного телеведучого з BBC, журналіста, який веде дуже-дуже серйозну програму, вдягнений в костюм, в краватку, і в нього завжди дуже яскраві шкарпетки. Та що там казати? Я тобі свої покажу. Та що там казати, якщо Олександр у Дарті Вейдері ходить на ногах? Олександр, я вам гарантую, що зі слідчого року ви будете носити тільки наші шкарпетки. А я ще полюбляю червоні, сині і теж з візерунками. Так, це, власне, та колекція, яку ми сьогодні розробляємо. Не тільки червоні, сині, але й різнокольорові. О. На різних ногах будуть різнокольорові шкарпетки. Я просто знаю з вашої біографії, що ви, в принципі, народилися в простій сім'ї, і навіть були часи, коли ви працювали дуже важко, да? Були. І для тих людей, котрі зараз нас дивляться, вони думають, ну, в чому ж секрет успіху цього добре вдягнутого чоловіка? Скажіть, будь ласка, що для вас було основним мотивуючим фактором? Ну, в загальному, закінчивши школу, я вчився 1,5 роки в училищі, і в 17,5 років я працював в лаві, в шахті. Працював 10 років. Моя мотивація – це інакше бачити світ, жити інакше. Я в дитинці не мав можливості подорожувати, а моя мрія – це подорож. І сьогодні я собі дозволяю бачити світ. Дякую, що прийшли до нас. Омайгад. Я навіть не вірю, що це коли-небудь могло статися в моєму житті.
Друзі, я дуже-дуже всіх вас люблю. Я дякую. Дякую за те, що протягом всього цього часу ви залишалися разом зі мною, що ви дивилися нашу програму. Хочу подякувати своєму коханому за те, що завжди був поруч. Що це ти тут робиш? От він. Що? Я просто репетирую Оскар. Тільки не смійся. Ну, який Оскар? Ну, Оскар. Ти думаєш, що ти отримаєш Оскар? Ну, а що як? Це станеться, треба ж бути готовою. Ти знаєш, кохана, дивлячись на твою гру, я думаю, що Оскар ти отримаєш трохи пізніше. Тому що спочатку Оскар отримає він. Ну, чи хто вона, він? Я не знаю. Камера чи кран. Оця штука, яка камера? Тебе знімає. Камера? Оскар? Да. Так, тому що вона працює краще, ніж ти, вибачай. Ну, нічого, ти все рівно красива. Камера любить мене, а я люблю камеру. Тільки сьогодні в «Роби бізнес» ми покажемо, як відбуваються зйомки голівудських блокбастерів, олімпіад та Євробачення. І це все завдяки українцям. Так, вам не почулося. Саме завдяки українцям голівудське кіно стало більше вражаючим. Скажи мені, камера, це все українські технології? Піджак у клітинку, блакитна сорочка, джинси. Він нічим не відрізняється від звичайного українця. І тільки ці фото видають його особу. Він, Анатолій Кокуш, єдиний в Україні володар Оскара. В 2006 році ми зустрічали, да, я от забрав колектив, і в цей же день ми отримуємо письмо, що нам присудили два технічних Оскара. Ми не даємо, говорить, награди за конкретне устройство і так далі. Ми даємо за направлення, нове направлення в кіноіндустрії. Ви задаєте тон в Голлівуді. А розпочалося все з 80-х, коли Анатолій Акімович після Інституту кіноінженерів влаштувався на кіностудію імені Довженка. Я побачив, як несовершенен зйомочний процес і питався ще в ті времена, яким-то образом зробити динаміку. Але молодого спеціаліста не оцінили. Тоді він вирішив створити власну компанію. Так і з'явився – фільмотехнік. Зарплату практично тут не платили. Я создал кооператив сначала, все свои изобретения начал предлагать на разные киностудии. Сначала был конструктором, а потом постепенно стал начальником конструкторского бюро, потом значит, уже создал свою компанию. И в 96-му році на Анатолія Кокуша вийшли великі ділки американського кіно. Американці самі на нас вийшли і говорять, ми хочемо вас бачити не в Нью-Йорку, ми перший раз в Нью-Йорку, а в Голлівуді. Про таке годі й мріяти. Фільмотехнік витягнув виграшний лотерейний білет. І перший голівудський фільм «Титанік» режисера Джеймса Кемерона. «I like it», кричав. І після цього как бы, вже почалось велике кіно. «Гаррі Поттер», «Війна світів», «Хобіт», «11 друзів Оушена», «Форсаж», «Люди Ікс». На обладнання компанії було знято безліч світових блокбастерів. Кто-то кому-то сказал, что да, эта техника хорошая, я с ней работал, я получил результат, все, тебе успех обеспечен. За допомогою винаходів Анатолія Кокуша та його команди, режисери змогли камери втулити у найбільш недоступні місця. Фактично, как бы ми принесли эту динаміку в кіно. Ця техніка дозволила розлучити оператора з камерою та отримати карколомні ракурси. Уже нет таких операторів, які не пользуються цими системами. За допомогою крану «Авторобот» сьогодні знімаються майже всі сцени з автомобілями, перегонами, змаганнями. Получається на великій скорості, на пересіченій дорозі. Дуже чітка как бы, стабілізація, зображення і так далі. Але захмарний успіх виявив і ворогів. Винаходи компанії «Фільмотехнік» почали по-чорному копіювати. Наше патентне законодавство дуже несовершенне. Тож Анатолій свої крани намагався оформити за кордоном. Та не судилося. Всі наші заявки на нові автороботи були в цьому зданні Міжнародного торгового центру, в який виїздили самоліти 11 сентября. Да. І там вже був великий патентний відділ, і все згоріло, і как бы, відновити ці документи було невозможно. Але хлопці не опускають руки і далі мізки ламають над новими роботами. Процес виробництва розпочинається з проєктування. Тут нам екскурсію проводить Кокуш-молодший. Сьогодні це вже сімейний бізнес. Ми знаходимося в конструкторському бюро нашої компанії.
очень важном подразделении компании, где зарождаются идеї. Після проектування прототип запускається у виробництво. Деякі складові виготовляються в Україні, електроніку замовляють за кордоном. Бывают такие, что детали, которые нарезаются в течение 10 минут. Есть такие, которые в течение дня. Коли всі деталі готові, починають збирати. Ця деталь прикручується сюди, а її потрібно присвердлити. Я розміщаю. Це підвіз, і на нього підвішується головка з камерою. Після того, як механіка зібрана, за справу беруться інженери-електронники. Тут відбувається завершальна стадія – налаштування всієї системи. Там много позицій, які ми повинні или проверити, или поставити цифри на строй, для того, щоб потім вся система була, як ті часики, працювала. Данная система сейчас подготавливается и будет работать на кинокартине новой Питера Джексона. Это следующая картина после «Хоббита». Кінотехніка дуже коштовна, тому працюють на обладнанні тільки досвідчені оператори. Перед тим, як керувати справжнім краном, кожен оператор проходить практику на цьому симуляторі. Ось, мені здається, вже виходить. Крани приймали участь і в олімпіадах. Попали сразу на пролыгом России. Получили очень хороший результат. После этого они прислали сразу нам договор на Олимпиаду в Южной Корее. И мы уже готовимся к Олимпиаде в Южной Корее. И в пісенних конкурсах. Компания «Фільмотехнік» за 20 років існування стала дуже популярною у світі. Обладнання використовується на всіх континентах. До того ж, 12 країн мають офіційні представництва. Надо делать новое, надо идти вперед, только это, больше ничего. Ну, тепер ви, друзі, знаєте, що такими яскравими, видовищними та захоплюючими голівудські фільми роблять не якісь там Майкли Бей чи Стівен Спілберг, а наші українські генії інженерної справи. Сьогодні у нас в гостях Анатолій Кокуш, засновник легендарної компанії «Фільмотехнік». Доброго дня, Анатолій. Доброго дня. Первым делом утром я выпиваю стакан воды, потом отжимаюсь от пола, делаю заряд. Я люблю изобретать. Мое хобби – собирать кинозначки. Меня раздражает ложь и неискренность. Смысл работы для меня – получать удовлетворение. Анатолий, а вот, насколько я знаю, вас много очень копируют, ту технику, которую вы производите. И с этим связан ряд скандалов. Можете об этом рассказать подробнее? Я как бы к конкуренции отношусь совершенно нормально. Считаю, что конкуренция должна быть, потому что она меня заставляет значит, шевелиться, придумывать что-то новое. Но если эта конкуренция действительно честная, добросовестная, но если эта конкуренция просто копируется моя техника, мало того, мешает мне работать, распространяют в интернете без подписи статьи какие-то, это лживые. Это, конечно, уже недобросовестная конкуренция, это уже беспредел. Что касается зарубежных наших проектов, где мы работаем, да, копируется техника наша тоже. Они говорят, ну, потому что еще никто лучше ничего не придумал, и это нужно всем. В Голливуде ваш гаджет, ее называли как Russian Arms. Но это... Вас это не ображало? Ображало, да. Но дело в том, что это название еще пошло с 91-го года, когда мы первый раз привезли технику еще Советского Союза. И вот как прозвали «Русская рука», так это и пошло, и ничего не изменить совершенно. Хотя мы называем его «Авторобот». Мы вот последнее наше устройство уже запандовали название «Юкрейн» называется. Вот «Юкрейн». С этого привода шуткувала Рейчел МакАдамс, да? На церемонии «Оскар», когда сказала, что «Крейн», «Юкрейн», тобто... Да, и практически она нам подсказала это. Для того, чтобы столько оборудования давать в аренду, эксплуатировать, менять, нужно очень большую команду. Сколько у вас людей работает? Нужна большая команда, и у меня около 150 человек сейчас работает на фирме. Когда, вот, например, рука или кран едет работать в Голливуд, Болливуд, не знаю, куда угодно, с ним едет человек, который его обслуживает? Нет. Дело в том, что наши представительства вот, в Соединенных Штатах, там, в Канаде, допустим, в Европе, то они имеют тот же бренд, что у нас. Они назвали себя как фильмотехники, то фильмотехник USA, фильмотехник Канада, фильмотехник Европа. А, значит, и там есть люди, которых мы обучили. Анатолий, я знаю, что вы автор фразы «Везение нужно правильно организовать». Я привык, что сделать можно все, что угодно. Вот когда пришли к нам с Олимпийского комитета люди и говорят, что вот нам нужно такое количество оборудования,
оборудование, операторы, значит, хотят именно ваше оборудование, потому что считайте, что вы выиграли тендер, если вы только сумеете столько оборудования сделать. Я говорю, сделаем. Все мои смотрят, говорят, как мы сделаем? Надо брать со всех филиалов наших. Мы никогда не обеспечим такое количество оборудования. Я говорю, я себя мобилизовал, значит, я мобилизую и вас. Все, и мы сделали. Боже, як пощастило вашим співробітникам. Ми кажемо вам величезне дякую за те, що ви не покинули Україну, залишаєтесь тут робити і творити. І бажаємо вам, ну, я не знаю чого, аби у вас було багато часу відчувати себе абсолютно вільною людиною. Дякую. Ну добре, давай щось зробимо, щоб попасти в авіацію по-справжньому. Що, вже розбив літачок? А так, розбив, бо я ж нічого мені не тямлю. Та що робити? Я вже, наприклад, зробила. Я вже в авіації, відчувала себе стюардесою, так. А тому що на мені, зробила? На а мені. А де ти взяла це? На мені, слухай мене уважно. Добре. Одяг, який розробили українці. Він комфортний, легкий, теплий, затишний, веселий. Можна перелічувати ще довго-довго-довго. Головне, що це зроблено нашими українцями. І коли літак буде падати, вам буде дуже зручно. От. Вони вчилися разом. Разом грали в КВН. Надо ще то удивлять. Ну, удивлять так удивлять. А по закінченню вузу не змогли розбігтися. І вирішили разом створити бізнес. Із усіх закуточків назбирали 30 тисяч і почали шити свій брендовий авіаційний одяг. Ми зв'язані з авіаційною тематикою. Ми стараємося везде використовувати авіаційну символіку. Там не завжди там просто самолітик якийсь нарисувати і на цьому закінчити. Ні, є дуже багато фішечок, які відомі тільки там тим людям, які працюють в авіації. Якісь там remove before flight. Agents Closes. Саме під таким брендом працюють хлопці вже 5 років. І за цей час їхні літачки вже облетіли усю планету. Хочемо продвигати її вихід на якісь ринки Європи, наприклад, тот же Лебурже, тот же магазини сувенірні авіаційні в Будапешті. У нас зараз ведуться переговори. Також у нас є партнер, який заінтересувався нашою лінійкою товару в США. І він як ексклюзивний наш представник. Зараз працюємо теж в цьому напрямку. Щоб відчути себе на висоті, є два способи. Або забратися на крило літака, або одягнути авіаційну жилетку. Сьогодні шаленою популярністю користуються авіаційні світшоти, на виробництво яких і завітав робобізнес. Первым этапом является раскрой из рулона ткани. Розрізаємо деталі соответствующих розмірів, соответствующим лекалам, які раніше були у нами вже розроблені. Здавалося б, звичайний світшот, але насправді він складається аж із 15 елементів. После этого мы все детали передаем на разметку для пошива. Обращаю ваше внимание, это все ручная работа. Каждый свитшот индивидуально размечается. И после разметки все изделия передаются девочкам, уже, которые сшивают абсолютно все модели уже в готовое изделие. Мы получили уже готовый продукт. Нам, в принципе, осталось только его отутюжить, и его уже можно будет повесить на вешалку в магазине. Саме цей авіаційний світшот став формою співробітників VIP-залу аеропорту Дніпро. Около полугода назад ми заказали у даної фірми форму для наших сотрудників. І з уверенністю можу сказати, що ребята, менеджери дуже відповідально підійшли к своей работе, выполнили в кратчайшие сроки наш заказ. Даже несмотря на то, что несколько размеров нам не подошло, они сделали нам возврат за свой счет. Взагалі ассортимент в Наушоп чималий. Тут и для чоловіків є чого обрати, і для жінок варіантів вистачить. Жилетка 860 гривен. Насколько мы смотрели по украинским производителям, очень мало людей, то есть производителей заморачиваются над таким продуктом. Она очень сложная в работе. Рубашечки. Получается, темно-синяя рубашка стоит 810 гривен, тенниска белая 610. Тут чуть уже идет из-за того, что все самолетики вышиты по периметру. Пусть, ну, еще используем
ткань рубашечная, она импортная, конкретно это голландская ткань. Шоти по 610 гривен. Жодного рейсу без сорочки та ковтинки від агентів. Косметичка, штанці. Між іншим, дуже гарне поєднання. Червоний із синім. Ми слідкуємо за своїм стилем в нашій авіакомпанії. Юрій, пілот авіаційної компанії. Завжди на щастя та легкий рейс бере з собою улюблені літачки. По поцілунку дружині та маленькому і можна зі спокійною душею відправлятися керувати залізним птахом. Що означає небо любити? В небо хотіти літак запустити? Краще вдягни світшот з літаком, потім розкажеш, як весело в ньому. Про особливий одяг, який створюють, звичайно, в Україні, ми будемо говорити з засновником компанії Agents Clothes Артуром Новаком. Доброго дня, Артур. Здравствуйте. Моє утро починається з того, що я беру і переключаю будильник на позже. У мене два вищих образування – маркетолог і інженер гражданської авіації. Больше всего в жизни я люблю путешествовать. Мой любимый стиль в одежде – casual. Когда у меня будет $1 000 000, первое, что я сделаю, это задекларирую его. Артур, а как вообще вот вы пришли к тому, чтобы шить одежду? У вас же другое образование, сука. Да, совершенно другое. Появилось внезапно, как бы мысль пришла. Мы заканчивали университет, мы просто хотели себе одежду на память про наш университет. Авиационный. Авиационный, да. Сделали себе. Показали друзям, они захотели тоже, и так оно все завязалось и поехало. А студенты яких вишів проявляют найбільшу лояльність і найбільше і найохочіше купують вашу продукцію? Некоторые абітурієнти пишуть, що я туди поставлю, тому що там крута одежда. Вот, поэтому это тоже, знаете, так льстит. И в принципе, мы сейчас акцент ударили на свой университет и уже переходим постепенно в авиационный полностью отрасль, чтобы это была... То есть у нас начинают покупать одежду как пилоты, стюардессы. Вот буквально 3 дня назад, я не буду врать, пилот с Будапешта, он заказал комплект рубашек, свитшотов себе, своей жене и еще друзьям заказал, и мы посылка уехала в Будапешт. Ну, то есть он не є мешканцем Украины? Нет. Саме в студентському віці люди починають проявляти себе якомога яскравіше, да? І, а ви їх навпаки заганяєте в такі рамки формені. У нас совершенно другая фишка. В одежде мы вкладываем, так сказать, какую-то символическую идею. То есть вот мы когда сделали продукт футболка Now, мы ее называем, стремились к тому, что когда человек слышит фразу футболка Now, у него сразу в голове представляется единственный образ. Вот она такая, белая с синим логотипом. Если он ее, человека увидел в другом городе, в другой стране, он понимает, что вот у них уже что-то общее, и они могут там о чем-то поговорить. То есть такое неоднократно было. Человек, он летел, попросил кофе, и ему следователь ответила, что я тоже с авиационного, я вам сейчас сделаю хороший кофе. Вот. И как бы принесла ему настоящий... Ну, это так по-украински. Да. Вот. Поэтому вот эти символы мы как бы такими историями питаемся, и вот нам нравится, мы продолжаем. Мы хочем вам подякувати, побажати успехов. Дякую. Ну и, как вы сами кажете, авиация в моде при любой погоде. Нам дуже хочеться вірити, що наші герої обов'язково вас надихають. І в те, що ви зможете побудувати власний бізнес і заробити гроші в цій непростій країні. Побачимось наступної неділі.